Почули цей хрускіт? Це ідеальний початок для вашої найкращої вечері. Сьогодні я покажу, як за лічені хвилини приготувати 2 соуси, які затьмарять будь-який магазинний кетчуп чи майонез. Вони підходять абсолютно до всього. Давайте готувати. Почнемо з червоного. За основу беремо 1 баночку якісної томатної пасти, це близько 300 грамів. Далі секрет свіжості – дуже багато зелені. Я дрібно нарізаю молодий часник, молоду зелену цибулю і петрушку, куди ж без неї. Аромат зараз просто неймовірний. Додаємо все до нашої основи та дрібно нарізаємо невеличку червону цибулинку. Додаємо хмелі сунелі, трішечки солі, цукру та оцту. Поєднуємо всі смаки, а тепер головне – вводимо воду частинами. Ретельно перемішуємо, поки не отримаємо саму ідеальну консистенцію. Для пікантності можна додати щось гостреньке. В мене домашня грузинська гірчиця. Це додасть ту саму приємну гостринку. Для другого соусу беремо 300 г густого йогурту. Це ідеальна база. Далі мої фірмові квашені огірки. Обов'язково спробуйте цього року цей рецепт, вони зберігаються при кімнатній температурі. Вони дуже смачні та надзвичайно хрумкі. Ріжемо огірочки максимально дрібно, саме така текстура потрібна нашому соусу. Відправляємо огірки в йогурт. Тепер час аромату. Молодий часник. Беру 2 зубчики, дрібню та додаю в миску. Трішки солі для ідеального балансу. І щоб додати свіжості та кислинки, вичавлюємо приблизно столову ложку лайму чи лимону. Змішуємо та підкреслюємо смак кропом. У мене сьогодні заморожений. Він чудово зберігає аромат навіть поза сезоном. Обидва соуси вже виглядають неймовірно, але є один крок, який не варто пропускати. Додаємо в кожну порцію по 2-3 столові ложки олії. Тепер просто даємо їм 15 хвилин відпочити, щоб смаки подружились. Це просто ідеально. Обов'язково спробуйте приготувати та пишіть у коментарях, який соус став вашим фаворитом – білий чи червоний.